Одеситу Вадиму Науменко 19 років, а з них більше 13 він займається плаванням. Нещодавно Вадим повернувся з чемпіонату Європи у Римі. Там спортсмен встановив найкращий за 25 років результат в історії українського плавання на дистанції 200 метрів. Війна внесла серйозні корективи у процес підготовки до змагань, зізнається тренерка національної збірної Олександра Курбанова. Каже, довелося підганяти як фізичну форму, так і працювати над психологічною стабільністю команди. Психологія дуже важлива річ в спорті, і особливо в умовах війни було дуже складно спортсменів зібрати для того, щоб вони виступили. Це непреривний процес, мабуть, процентів 60 – це і все із голови. Дуже багато факторів ізвні, тому наскільки він може абстрагуватися на даний момент конкретний во время соревнований від всього. Тому завжди абсолютно різні ситуації. Результат спортсмена став також найкращим в історії одеського плавання в індивідуальних видах з 2004 року. Торік одесит став срібним призером чемпіонату Європи серед юніорів на дистанції 200 метрів. Плавець, каже, сприймає це вже як пройдений етап та активно працює над новими досягненнями. Після небольшого відпочинку, який мені предоставили, який я можу собі дозволити, ми починаємо потихоньку входити в роботу. Тобто потихоньку, по чуть-чуть, кілометраж прибавляємо, техніку працюємо в це час. Улучшаем там старты, повороты, то есть это все техника. Очень много соперников, начиная от старших и младших, которые поджимают. Вадим разом с командой уже распочали подготовку до своих наступных змагань – чемпионату світу у Японии. У найближчій перспективі одесит сподівається отримати шанс представити Україну і на Олімпійських іграх у 2024 році.